Нобельгієць Патрік Геєринг, який у Вінниці проживає, виготовляє текстиль, надає спецодяг військовим АТО. Певен, кожен, хто не на фронті, у тилу, має стати захисником вітчизни. Разом із своїм колективом чоловік відправляє на гарячий схід балаклави, футболки та тільники. За 2 тижні на передову відправили вже більше 1000 комплектів. Половин моє серце любить Україну, а другої половин не любить Україну. Та все ж любові до України у Патрика все ж таки більше. Бельгієць за походженням, він жартує. За 20 років, що прожив тут, на 20% вже став українцем. Тож сидіти, склавши руки, коли поряд з домом іде війна, не зміг. Патрик – приватний підприємець, власник фабрики по виготовленню текстилю. Тож відправляє у зону АТО балаклави, тільники та літні футболки. У нас, кажуть, кожні капельки вода допомагає. І зробить повне відро. Я не сам допомагаю, багато людей допомагає. Багато людей. Хто-то відвозить продукти, хто-то дає машини, хто-то дає запчасти. А я даю тільки, хто-то кожен свій. На підмогу Патрику став жіночий батальйон швачок. Дівчата у позаробочий час вечорами безоплатно шиють для військових. Так як ми більше нічим не можемо допомогти, тільки своїм трудом, тому залишаємось там, допустимо, півгодини сьогодні, півгодини завтра, і таким чином ми допомагаємо. Частину речей захисникам просто дарують, решту продають по собівартості. Гроші потрібні на податки, сировину, зарплати. Багато наживаються на війні, що вже ціни, якщо та балаклава може стоїти 20 гривень, а її відпускають за 80, я вважаю, це неправильно. Краще зробити маленьку ціну, нехай люди користуються, вони нас захищають. До справи текстильників приєднались і сусіди – приватні підприємці. Гроші на виготовлення однієї партії балаклав та тільників збирали всім миром. Якщо не ми, то хто? Люди по мірі можливості допомагають. Є такі наші навіть співпрацівники, що готові їхати і в АТО. Це наша найперша можливість хоча б збирати кошти для речей, для технічного забезпечення. Підприємці певні, якщо кожен українець зробить навіть мінімальний вклад, цю війну ми виграємо. Патрик Геєринг хоч і каже, що в державі багато комедіантів, крадіїв та тих, хто, прикриваючись законом, наживається на простих, чесних людях, в біді країну покидати не збирається. Адже всією душею прикипів до щирих людей. А я ще не бачив дірки, пулі на стінах, то я і не уїхав. Чому? Я це не зроблю. Сьогодні громадянин Бельгії бажає миру Україні, так само, як і Росії. Каже, в 21 столітті люди у війнах гинути не повинні. Лариса Бондар, Євген Кришталь, новини, телеканал Віта.